Електронні вчителі. Пілотний проєкт з навчання школярів за електронними підручниками у жовтні планують запустити Міносвіти та Державне агентство з інвестицій. Йдеться про використання планшетів. Розпочнуть з учнів 7-х класів 500 шкіл різних областей України. Івано-франківські освітяни кажуть, майбутнє нововведення не лякає, адже вже мають досвід апробації електронних підручників. Їх торік освоювали восьмикласники та вчителі природничого математичного ліцею. Заклад отримав планшети безкоштовно. Тепер передбачається, що батьки школярів самі купуватимуть гаджети. Єдине, що поки що зараз це ціна тих планшетів. Вона не завжди є доступною для середньостатичної української сім'ї, тому що в межах 3000 це, звичайно, не кожен зможе собі отримати. Хоча досить зручно, досить практично. Батьки школярів від ідеї про електронні вчителі не в захваті. Одна з противниць нововведень – Наталія Зубила. Вона виховує двох дітей. Жінка переконана, планшети остаточно відіб'ють охоту в дітей читати книжки. По-друге, придбати пристрій для її сім'ї – дороге задоволення. Попри те, що для цього батькам пропонуватимуть безвідсотковий кредит. Давайте візьмемо елементарну ситуацію, коли батьки все ж таки погодилися на планшети, взяли кредит. І за якихось обставин він чи розбивається, чи просто стає пошкодженим, відповідно, дитина не має можливості навчатися. Відповідно, потрібно брати або інший кредит, або десь зичити, дозичати гроші, тому це фінансово досить складно буде безпосередньо для батьків. Донька Наталії, Настя, новину про електронні підручники сприймає на ура. Дівчина розповідає, від важкого ранця в неї нерідко болить спина. В рюкзаку на день може бути мінімум там 5 книжок, 6-7 зошитів, пенал, там якийсь сніданок і якесь яблучко. Тому, якщо взяти там купити планшети, то це, звісно, буде краще, тому що один планшет взяв і все до школи. Переведення усіх українських шкіл на систему електронного навчання має відбутися упродовж 3 років. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.